За статистикою, серед сучасних дітей лише 28% регулярно читають книжки. Соцмережі, ігри та відеоблоги відсунули літературу на задній план. Перукарі з Пенсильванії придумали оригінальний спосіб заохочення дітей до читання. Усім маленьким відвідувачам пропонують $3 і книжку у подарунок. Єдина умова – вони мають читати вголос своєму перукареві під час стрижки. Також це допомагає дітям подолати страх перед публічними виступами. А малюків, що не вміють читати, перукарі навчають цій нехитрій науці. Людина з цікавою книжкою в руках ніколи не буває самотня.